Вишукані лави і ліхтарі, охайні клумби та ошатний газон. Так виглядає театральний сквер в Олександрії. Помилуватися красою сюди прийшла місцева жителька Катерина. Враження зробили шикарно. Ну, нема що сказати. Порядок, красиво, все зелене. Сьогодні ми прийшли сюди вперше і ми думаємо, що будемо ходити дуже часто. Зона відпочинку розгорнулася у дворі нещодавно відновленого Олександрійського театру. Автор ідеї реконструкції – міський голова Сергій Кузьменко. Територію планують зробити ще більш досконалою. Ми хочемо, щоб оці клумби, цей наш зелений газон прикрашали такі своєрідні скульптурні споруди у вигляді театральних сцен, пізнаних більшістю населення, щоб знавали героїв, і тому ідея, саме театральний сквер, буде ще більш підкреслена ось цими епізодами. Ну і, звичайно, замість центральної клумби в перспективі буде фонтан. Обіцяють невдовзі повернути на місце і мармурову статую дівчини, яка раніше прикрашала фонтан. Зараз скульптура на реконструкції. Є в сквері і концертний майданчик, і краєвид на місце, де Березівка впадає в Інгулець. Лише за 3 дні роботи театрального скверу його відвідали вже понад 500 олександрійців та гостей міста. Тож не виключено, що саме цей сквер стане улюбленою зоною відпочинку містян та наших гостей. За ці 3 дні перебування великої кількості наших мешканців все збережено. Не зламана жодна квіточка, не зламане жодне деревце. Хочеться подякувати нашим олександрійцям, гостям нашого міста, про те, що вони дбають і дуже бережливо відносяться до цієї нашої локації. Театральний сквер для відвідувачів працює щодня з 10 до 19 години. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.